Слава Ісусу Христу! Дорогі дробичани, гості нашого міста, я щиро вас вітаю святом Різдво Пресвятої Богородиці. Це початок усіх свят, які є в році. Також я вітаю всіх з днем нашого славного міста Дрогобича. Бо наше місто, воно перетворюється все на краще з кожним днем, і це ми бачимо. Тільки треба, щоб державні мужі ще зробили все, що від них залежно, щоб запрацювали заводи, фабрики, і дрогобичани мали роботу. І з навколишніх сіл і міст приїжджали до нас і знаходили собі місце праці. Тому що робота – це є життя. Коли ми маємо роботу, ми забезпечуємо свої сім'ї. І це є щастя. Щастя від Бога. І Олександр Македонський сказав до Діогена: «Я володар світу». Це й каже: «Я вищий за тебе, тому що я паную над пристрастями, які тобою володіють». І яка б людина не була багата, вона не може надіятися на свої слабі людські сили. А людина повинна надіятися на Бога. Коли ми надіємося на Бога, Господь невидимо буде керувати нами, нашим розумом, нашому житті. І кожна людина хоче бути щасливою. Але щастя не в тому, щоб багато мати. Щастя в тому, щоб нічому не нуждатися. І я всього того вам бажаю. І закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Спаси вас, Господи. Слава Ісусу Христу!